Я скажу більше, що ми ще готуємо і на наступній сесії, яка відбудеться 29 березня, будемо розглядати можливість отримання нашим підприємством «Міськсвітло» кредиту в розмірі 3 мільйонів гривень під 3% на 5 років на системи освітлення, економного освітлення міста, модернізації, тобто заміна ламп. І ви подібні проекти бачили уже сьогодні впроваджені. Якщо йде мова про заміну не просто на лампи енергозберігаючі, а на лампи світодіодні. І я сам був по-доброму, ну перше вони стоять отут на вулиці Перемоги, де собор, там каскад таких ламп, ви подивіться, яке світло, яка ефективність. А друге, я сам був вражений, навіть людина як технічна, коли на одній з вулиць на Крошні, яка вулиця? Ну, на Крошні. Значить, ми зробили перший такий експеримент, замінили 5 фонарів і зробили світодіодні 20 Вт, 20. І далі стояли 100-ваттні лампи накалювання. Так от ви знаєте, тут де світодіодні, от так от посередині, і там знімав канал Союз ТВ, як день. Тут де накалювання 100 Вт, в 5 разів більше, я думав, чи третій стовп там світиться та лампа, чи ні. І взагалі такі, знаєте, темряво. Тому сьогодні саме використання цих коштів, які підуть через НЕФКО, дадуть нам можливість і Міськсвітлу продовжити роботу, особливо в освітленню приватного сектора, переулочків, які багато років не доходила можливість міста і бюджету міста.